Новини Вінниччини, з якими подіями фінішує робочий тиждень, знають мої колеги. І вже готові розповісти вам про найважливіші події з життя регіону. Та спершу стисло про головне. Протестна акція атовців. Золоті ціни. Чи відчули вінничани здорожчання? Мітинг брокерів у центрі Вінниці. +32. На Вінниччині спостерігається зростання захворюваності на COVID-19. За минулу добу діагноз підтверджено у 32 людей. З початку реєстрації вірус виявлено у 2253 жителів Вінницької області. Про це свідчать дані системи моніторингу поширення епідемії коронавірусу РНБО. На ранок 17 липня на Вінниччині зафіксовано 1711 тих, хто одужав. Хворіє 504 людини. Перевіряють аналізи 3397 людей. У Могилеві Подільському визначили дні для безкоштовного перевезення пенсіонерів у транспорті. Безкоштовно перевозити пенсіонерам за віком будуть у понеділок, середу і п'ятницю, повідомляють у прес-службі Могилів-Подільської міської ради. Таке рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Рішення ухвалено для забезпечення можливості перевезення працездатного населення міста до місць роботи і дотримання карантинних заходів. Народні депутати зареєстрували законопроект про ріелторську діяльність в Україні. Згідно з ним, усі ріелтори повинні мати ліцензії та сплачувати податки. У разі недотримання таких вимог брокери сплачуватимуть штрафи у розмірі від 8500 до 17 тисяч гривень. Та агентства нерухомості і брокерські контори проти таких рішень. Чому ріелтори вийшли на мітинг і чого вимагають від влади – дивіться далі у сюжеті. Мітинг брокерів у центрі Вінниці. Ріелтори вийшли на акцію протесту законопроекту про їх діяльність, який нині на розгляді у Верховній Раді. Представники агентств нерухомості кажуть, в першу чергу постраждають їхні клієнти. Включення у порядок денний взагалі у зв'язку з тим, що він порушує в першу чергу права звичайних власників нерухомості, власників всіх видів нерухомості на відчуження власного майна. Це порушення, грубе порушення конституційних прав. Підтримати представників сфери нерухомості прийшли підприємці інших сфер бізнесу. Кажуть, у разі прийняття такого законопроекту фінансові втрати понесуть не лише ріелтори, а й рекламні компанії, які припинять співпрацю. Доступ до професії 72 тисячі гривень, вже така цифра, звідки вона взялася, не зрозуміло. Втрати простих власників нерухомості за порушення там статті 34 про рекламу – це 10 мінімальних заробітних плат, на секундочку, це скоро буде 50 тисяч гривень. Понесуть такі втрати власники, ті, хто рекламу дає, ті, хто її розповсюджує, або виробники цієї реклами, це поліграфії, не знаю, це інтернет-портали, це 50 тисяч гривень за те, що не дотримані вимоги по рекламі, які ті вимоги чітко не прописані, вони навіть не вичерпні. Такі акції протесту відбуваються майже по всій Україні. У Вінниці ж кажуть, мітинг – це лише репетиція. Цим ріелтори та підприємці хочуть показати, що мовчати вони не будуть. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина. Близько півсотні атовців мітингували на трасі неподалік Вінниці. Навіть перекрили автомагістраль. Таким чином бійці намагалися відстояти своє право на земельні ділянки. Чи вдалося достукатися до можновладців, розкажемо більше у сюжеті. Біля села Лисогора Вінницького району близько півсотні чоловіків безперервно крокують на пішохідному переході. Це учасники бойових дій АТО та ООС вимагають задовільнити їх право на отримання земельних ділянок. Люди подають, хочуть отримати скористатися своїм законним правом на отримання земельної ділянки. З 17 червня стоїть уже місяць, система, не дають ні наказів, ні на перших наказів на розроблення технічної документації, ні затвердження вже технічної документації. Тобто стоїть повністю система. За кілька хвилин від початку протесту до мітингувальників приїхав голова ОДА. Чоловіків вислухав і викликав для пояснення представника геокадастру. Доброго дня. А ви знаєте, це Лисогора? На Лисогорі люди зібралися з приводу Держгеокадастру.
Можете під'їхати сюди. Тільки що ось сів на машину, вже знаю, виїжджаю. Ви виїжджаєте? Да. Тому що багато питань є до діяльності Держгеокадастру, а я думаю, що було б краще і коректніше, щоб ви відповідали на ці питання. Після приїзду представника Геокадастру мітингувальники дали дорогу для проїзду транспорту. Що ж до свого питання почули не надто втішні новини. На сьогоднішній день Держгеокадастром, як центральним органом, проводиться внутрішній аудит діяльності Держгеокадастру в частині повноважень щодо розпорядження землями сільськогосподарського призначення державної власності з 13-го року по сьогоднішній період. В ході якого, за інформацією було Держгеокадастру, знову ж таки, було виділено близько 10 тисяч подвійної реєстрації земельних ділянок за громадянами, учасниками АТО, операції об'єднаних сил. Тобто звернулися, отримали одну і більше ділянки, ну дві і більше ділянки за одним видом цільового призначення, що відповідно суперечить вимогам земельного законодавства. Учасники бойових дій обурюються, що їх підозрюють в шахрайських схемах. Своєю заявою, що учасники АТО замішані в шахрайських схемах, це якщо людина замішана, то вона і є шахраєм. Тобто нас обурило те, що назвав нас, учасників АТО, шахраями, не всіх, хай там частину, да? Але це поплюжить ну, честь і гідність нашу, тих людей, які сьогодні, в 2014 році, і сьогодні є загроза того, що буде напад, і вони перші підуть захищати батьківщину. Мітингувальники переконують, на зайве не зазіхають, а хочуть отримати лише своє. А ще за наклеп вимагають звільнити голову Геокадастру України. Натомість у відомстві кажуть, видача документації відбудеться лише після повного аудиту та перевірки. Світлана Пашенко, новини, телеканал Вінниччина. На допомогу постраждалим першими прийшли військові. ДТП у Вінниці. На перехресті вулиць Верхарна і Некрасова у Вінниці сталася автопригода. Там зіткнулися два легковики, водії яких зазнали травмувань. Оскільки ДТП сталося неподалік військової частини 3008, то військові першими кинулися на допомогу потерпілим. Про це повідомляє прес-служба військової частини. Двоє медиків, які чергували у військовій частині, кинулися надавати першу медичну допомогу. Перевірили пульс та привели потерпілих до тями. Найважчому потерпілому зафіксували нерухоме положення, оглянули грудну клітину та наявність тілесних ушкоджень. У другого потерпілого була рвана рана потиличної ділянки голови. Військові медики обробили поранення та наклали антисептичну пов'язку. Викликали ще одну бригаду екстреної медичної допомоги, яка доправила травмованих до медичного закладу. Неблагополучні родини перевіряють працівники ювенальної поліції на Вінниччині. Особлива увага приділяється тим дітям, які через карантин повернулися додому з інтернатів. Кількість таких дітей на Вінниччині складає 2018 осіб. Перевірки проводять не лише поліцейські, а й працівники соціальної служби, служби у справах дітей та представники місцевих органів самоврядування. В першу чергу вони оцінюють можливі ризики для життя та здоров'я дітей, а також і умови проживання. Якщо комісія під час перевірки виявляє неналежний догляд за дітьми, батьків можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Тоді їх чекає або попередження, або штраф у розмірі 850 гривень. У Вінницькій області сапери знайшли та знищили авіабомбу ФАБ-100 часів Другої світової війни. Як повідомили в прес-службі обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, авіабомбу ФАБ-100 виявили під час додаткового обстеження території за межами села Петрик Літинського району. За даними Держстату, ціни на продукти харчування зросли майже на 4%, а комунальні платежі стали менші на майже 11%. Чи відчули таку різницю вінничани? Дивіться далі у сюжеті. Статистичні дані, опубліковані Головним управлінням статистики у Вінницькій області, свідчать, що за півріччя життя на Вінниччині стало трохи дорожчим. Зокрема, ціни зросли на продукти харчування, такі як хліб, овочі, фрукти та цукор. М'ясні продукти впали в ціні на 1,5%. Вінничани кажуть, в середньому витрачають на продукти харчування від 2000 гривень на місяць. Все здорожчало, всі продукти здорожчали. А нам багато дуже уходить зараз на лікування, от ходимо на процедури. От
собі зараз тільки треба медикаменти купити десь на 1000-3. Я якби винаймаю сам квартиру, маю статус заслуженого холостяка України, і як всі холостяки, я не дуже там приділяю увагу готуванню якихось таких уже страв. Ну, якісь там картопля, каша, макарони, то не дуже багато, я, чесно кажучи, не підраховував. Здорожчали, да, здорожчали, зараз вам скажу, що ви, по-перше, на базарі ці всі овочі дорожчі, ні. Огірки 25 гривень, вчора я була на ринку, і помідори 25 гривень, цього ніколи не було. Сахар теж зараз вже на гривню, але дорожче. Стабільне зростання показали алкогольні та тютюнові вироби. Ой, це найбільше цигарки для мене здорожчали. Ну і після карантину кава подорожчала на кілька гривень. За статистикою, платіжки комунальних послуг нині стали дешевшими на 10,6%. У Держстаті пояснюють, що такого показника вдалося досягти за рахунок зменшення платежів за газ, опалення та гарячу воду. Зокрема, зниження відбулося через сезонність. Взимку платіжки будуть більшими. Та от вінничани кажуть, весняно-літні знижки на комірне відчутні для гаманця. От в цьому місяці мені 800 з лишнім гривень начислили. Задоволена чи не задоволена, все рівно це таке. Говори, не говори, що погано, ніхто тобі краще не зробить. Ну, на комунальні послуги ми не дуже багато, бо чоловік учасник бойових дій, то в нас 25% ми всього платимо. Так що, ну і нам повертають кошти. 75% – це пільга, от, а 25% всього ми сплачуємо. Так що тут не дуже багато. Ну і взагалі непогано. Комунальні послуги непогані. Комунальні послуги обходяться десь 600-700 гривень влітку, взимку це було від 1,5 до 2 тисяч. Ну, принаймні в моїй квартирі то більш-менш нормально. Колонка працює, вода є, воду відключали за рік, може, 2 чи 3 рази для якогось там ремонту, а так більш-менш нормально. Та на відміну від гарячої, холодна вода навпаки здорожчала, а з нею і водовідведення та утримання будинків. А одяг, взуття і предмети домашнього вжитку стали дешевшими. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина. Фонтани у Вінниці можуть відкрити із 1 серпня, але за умови, якщо дозволить динаміка поширення захворюваності на COVID-19. Про це на брифінгу повідомив міський голова Сергій Моргунов. Якщо водограї запрацюють, води діятимуть до жовтня. До слова, питання про відновлення роботи фонтанів активно обговорюють в соцмережах і прохання відновити їх роботу. Тут важливо, наскільки піде динаміка на зниження захворюваності на коронавірус. А те, про що я говорив знову ж таки на початку. Якщо ми будемо вже біля межі 30 на тиждень, тоді будемо розглядати можливість з 1 серпня 2020 року відкрити хоча б на цей період, там до жовтня, як традиційно, всі наші вінницькі фонтани. Ось такою видалася на події п'ятниця. Якщо ви раптом пропустили ефір, ви завжди можете переглянути ці та інші новини на наших офіційних сторінках у соцмережах. З понеділка у студії буде працювати для вас моя колега Світлана Пашенко. Я ж бажаю вам вдало та насичено провести вихідні. До зустрічі на рідному каналі.